Чергове загострення ситуації довкола гуртожитку кіровоградського заводу «Раді». Від ранку його мешканці живою стіною заблокували вхідні двері до приміщення. Люди не пропускають всередину будівельників, підозрюючи, що ті просто викинуть їх з речами на вулицю. Нагадаю, керівництво заводу вже 5 років намагається виселити колишніх працівників з гуртожитку. Мовляв, будівлю відремонтують і мешканців пустять назад. Та люди переконані, повернутися їм не дозволять. У них цель одна – захват всех отсеков. Вот у этой женщины выломали буквально, сколько, недели полторы назад, выломали дверь. Как можно теперь поверить этим людям, если они уже самозахватом неоднократно, варварски? Они боятся, что, я так думаю, что их будут выселять из их комнат и вселять других. Но этого мы делать не будем, так это противозаконно.